На Лондонську Темзу запустили човен з переробленого пластику. Під час прогулянок на 12-місному судні люди допомагатимуть очищувати річку. Розробники кажуть, лондонці повинні зрозуміти, що сміття накопичується не лише в далеких океанах. Його чимало у місцевих річках, але цьому можна зарадити. Це вже другий човен, який виготовили з переробленого непотребу. За допомогою першого із лондонських каналів виловили понад 750 пластикових пляшок.